Кредити для бізнесу та менеджер для вас. ProCreditBank. Банк розумних людей. В Німеччині 10 жовтня прибуде президент Сполучених Штатів Америки і відбудеться зустріч в форматі, я так розумію, Великої Четвірки. Про це кажуть засоби масової інформації. Це Шольц, прем'єр-міністр Британії, президент Франції, ну і сам Джо Байден. Чому цей формат, чому саме зараз, на що він буде впливати і чи слід загалом? Сьогодні вже згадував, останні місяці йдуть президентства Джо Байдена. Чи будуть якісь такі рішення, аби, скажімо, запам'ятатися, що Байден отак от завершив свою каденцію? Безперечно, будуть. І у Байдена скоротився термін каденції. Планувалося, що ще буде один термін, принаймні потенційно. І відповідно, буде горизонт для того, щоб планувати і розподілити певні кроки. Тепер же він схлопнувся декількох місяців, і тому щільність подій буде більшою. Тим паче, під тиском потенційного приходу Трампа. Це ще активізує і в Європі цілу низку гравців з тим, що прихід Трампа – це не тільки питання російсько-української війни, але і трансатлантичної єдності. Оскільки Трамп минулого разу починав фактично торгівельні війни з Європою, його заяви з приводу НАТО неоднозначні, його сумбурність і те, що він буде зачищати інституційну пам'ять в Сполучених Штатах, зміняти кадровий склад, тощо все це непокоїть по цей бік партнерів. І тому очевидно, що і такі занепокоєння також додають рішучості зараз і готовності до прийняття рішень європейськими партнерами. По-третє, Байдену необхідно забезпечити певний горизонт, коридор для наслідування або командою Камали Харріс, яка зможе відмовитись від низки кроків Байдена, які електорально, скажімо, були суперечливими, сказавши, що це Байден робив, і відповідно не залишаючи цих кроків для неї, Байден може їх зробити. А з іншого боку, всі позитиви зможе приватизувати. А у випадку приходу Трампа, то він має таким чином потрапити в певну колію, яка ще певний час може його утримувати від різких кроків для того, щоб поки оговтається американська політична система, бо вибори ще і в американський парламент відбуватимуться, зокрема Палата представників повністю перезавантажується, і тому ясно, що у Байдена зараз є пряма зацікавленість в активізації кроків. Все те, що можна було розтягувати задоволення довго, зараз для нього залишилось лише місяці. Формат четвірки – це обговорення Близького Сходу. Безперечно, те, де позиції наразі доволі суперечливі є на Заході, бо ми бачимо останній удар по Ізраїлю. По рівню заяв і по захисту Ізраїля ми побачили, що тільки Сполучені Штати фактично виконували свої союзницькі зобов'язання, а ті країни, які доєднувалися в режимі доброї волі, вони на цей раз проігнорували фактично цю ситуацію. Ні з точки зору допомоги прямої, ні навіть з точки зору заяв. І відповідно питання зараз Близького Сходу є розколюючим всередині Західної коаліції, і оцінки, як діяти і до якої ступені рішучості підтримувати Ізраїль, вони різні. По-друге, це питання України. І тут питання нарощення кроків по підтримці України, нарощення рішучості в кількості і якості. Зокрема, удари по Росії вглиб, безперечно, будуть обговорюватись, бо Британія їх ставить руба, а відповідно Німеччина і Сполучені Штати не особливо, скажімо, проактивні в цьому були. В Сполучених Штатах ця позиція зараз змінюється. Франція закрила свої внутрішньополітичні питання, Макрон виграв для себе мандат по зовнішній політиці і по безпеці. Ми бачимо, що міністр оборони залишився той самий лікарню по президентській квоті, міністром закордонних справ став екс-міністр по справах Європи. Також людина з проукраїнською позицією із команди Макрона. Тобто Макрон вирішив внутрішньополітичну нестабільність цілою низкою сміливих і небезпечних, скажімо, ризикованих маневрів політичних для того, щоб забезпечити для себе зовнішньополітичне розв'язання і безпеку в руки. Бо в нього друга каденція, йому не треба вже буде балотуватися, і йому треба створити зараз своє реноме для того, щоб потім іти в наддержавні структури, бо людина достатньо молода, і ще політична кар'єра може бути попереду. Себто також йому потрібні історичні певні рішення. І на момент випадання Сполучених Штатів на виборчий період, якраз фінішна пряма передача влади, цілком вірогідно, що ми знову почуємо певні голоси від Макрона. І ця зустріч четвірки може бути
майданчиком, скажімо, на якому Франція після багатьох місяців внутрішньополітичної боротьби повернеться в зовнішньополітичну арену з певними заявами. Тому я думаю, що на Рамштайні 12 числа ми дійсно можемо почути дуже цікаві і позитивні для нас новини. Єдине, що не потрібно завищувати очікування, оскільки все ж таки наші потреби і наші здатності будувати очікування, вони значно перевершують реальні спроможності на сьогодні Заходу. Захід є значно інертніше, і тому ми можемо навигадати такого, на що просто вони не здатні. Давайте погідно оцінимо те, наскільки вони просунуться вперед, або ні. І не будемо зараз зайвих рожевих окулярів для себе діставати і дивитися на це з великими очікуваннями. Це але якраз нам не можна дозволяти. Та або власне те, чого і ми очікуємо, мається на увазі так, дозвіл бити по території Російської Федерації. Не треба собі малювати в голові, що це буде сьогодні дозволило, а завтра буде масштабна атака, де знищиться пів Росії. Це теж очевидно буде якась точкова річ, яка не впливатиме там кардинально геймченджером на війну в Україні. Про Макрона ви згадали, Олеже, хотів би вас от запитатися і в контексті Близького Сходу про те, що союзники цієї атаки, другої масованої з боку Ірану, не були такими рішучими в підтримці. Там лише Сполучені Штати заявили, що вони збивали якісь ракети балістичні. Міноборони, до речі, також Британія казала, що воно було залучене, але я так не зрозумів, яким чином воно було залучене, тому що вони самі нічого не казали. Але от Еммануель Макрон вчора в п'ятницю було з'їзд франкомовних країн, і він сказав наступне, процитую, що всі життя є рівними. Макрон засудив подвійні стандарти щодо України і Близького Сходу. Чи можна це розцінювати, що, можливо, Макрон буде піднімати питання, що, мовляв, якщо партнери, союзники, лідери планети цієї збивають ворожі ракети, ракети сил зла над Ізраїлем, що давайте розглядати таку можливість над Україною. Чи це питання закрите, бо от вже і Марк Рютте про це новоспечений генсек НАТО казав, що і багато хто говорив, що збивати ракети НАТО над Україною не буде. І загалом, Олеже, а яка різниця, в чому причина? Тому що пояснення речниці, помічниці речниці Білого Дому, Пентагону, Сабріни Сіх, ну, взагалі, якось дуже дивно. Україна сама дуже добре захищає свої міста. Ну, хай подивиться на Харків, Запоріжжя, інші міста, як дуже добре все захищається. Давайте розведемо декілька питань. Перше, з приводу повітря над Україною не будуть захищати, і очевидно, що НАТО уникає всіляку протистояння з Росією і можливості воєнної суточки. Вони над своєю територією, якщо є змога, намагаються не збивати все, що залітає. Ми ж це бачили неодноразово і по різних державах. Тобто ми не можемо сказати, що це виключно Польща або виключно хтось інший. Це загально натівська фактична позиція. Другий момент – це чому вони цього не роблять. Тому що є різниця все ж таки потенціалів між Близьким Сходом, де переважно воюють зброєю дендрофікально зліпленою, і Іран, який все ж таки по своїх спроможностях далеко не порівнюваний з Росією, ядерною державою, постійним членом Радбеза ООН і всім іншим. Тому очевидно, що рівень ризиків для Західної коаліції в тому, щоб допомогти Ізраїлю, в тому, щоб допомагати Україні, він абсолютно різний і не порівнюваний навіть між собою. Тому є цей момент, фактор психологічний і геополітичний. Політичний, називаємо його так. Третій момент – це союзницьке зобов'язання. Перед Ізраїлем у Сполучених Штатів є союзницьке зобов'язання, є коаліція традиційно, яка створилася навколо підтримки Ізраїлю. В випадку України в нас немає союзників, в нас немає домовленостей і договорів про взаємний захист. В нас були гаранти української безпеки, які сказали, це були не гарантії, а запевнення, і стидливо про них забули. І в нас є лише партнери і друзі, які допомагають нам боронитися від Росії. Частина через свої персональні інтереси стосовно майбутнього у нас на континенті. Частина через те, що вони відносяться з повагою до своїх зовнішньополітичних зобов'язань, тому що це був напад не тільки на Україну, але це був злочин. Це порушення статуту ООН, порушення міжнародної договірної бази, яка регламентує збереження миру на нашій планеті. Відповідно, Росія спричинила незаконну, неспровоковану, несправедливу агресію. І в цьому випадку світ
Європейського співтовариства мало би реагувати. Тому частина країн і доєднується до Рамштайну, і солідаризуються санкціями, навіть не через питання України безпосередньо, а через те, що це загроза і прецедентний напад, який є ударом по міжнародному праву. Ну, наприклад, Міжнародний кримінальний суд і так далі, користуються саме цим міжнародним правом, виносячи свої рішення, в тому числі про ордер на арешт Путіна і інших злочинців. Тому тут є також відмінність, скажімо, в природі цієї підтримки. Четвертий момент. Ізраїль знаходиться довгий час в цій війні. Спочатку як ізраїль-арабський конфлікт, потім ізраїль-палестинський, потім Ізраїль проти Ірану. І фактично це нашарування декількох конфліктів, які одночасно в контексті близькосхідних відносин існують. І частина країн виходили з цього регіону як наслідки колонізаційної політики. І відповідно в них є певна інерція і певна присутність в регіоні. І, власне, свої інтереси, які там присутні. Зрештою, формування Ізраїлю, Палестини, все відбувалося після відходу з території Британії. Лівія – це також відносини серйозні з Францією, які по інерції залишаються. Тому, говорячи про заяву Макрона, і це останнє з вашого питання, то Макрон у даному випадку говорив не про збиття ракет над Україною. Він говорив не про Україну, він говорив про Лівію. Перед тим Франція надіслала туди до берегів гвинтокрилоносець, вертольотоносець військовий. Франція активізується на цьому напрямку і, зокрема, готується до того, щоб допомагати лівійським урядовим силам в протидії і хусітам, і протидії можливим провокаціям, які можуть бути в контексті ізраїльської операції. Франція не відноситься позитивно до проведення Ізраїлем своєї операції на території Лівії. І такі, скажімо, відмінності в регіональній політиці, вони дуже серйозно відчуваються, особливо в регіонах, де є хронічні конфлікти. Ну, до речі, Олеже, якщо ми згадуємо і Лівію, і Кавказ, та Вірменію, і Азербайджан, наскільки ці от напрямки і віддалили Францію від війни Росії в Україні? Не віддалили, переключили увагу, перепрошую, єдине, що помилився, не Ліві, Лівану, хотів сказати. І, Ліван. Не відволікли увагу. Я думаю, що Франція буде повертати до себе, намагатися повернути частину лідерства і на європейському континенті, і ширше, бо у Макрона є амбіція на те, щоб Францію зробити ключовим геополітичним гравцем з європейського континенту поруч з Британією і ключовим гравцем від Європейського Союзу. Фактично Париж перетворити в безпекову столицю Європи. Це ініціатива по ядерній парасольці над Європою. Це активна включеність Франції в озброєння Вірменії на Південному Кавказі. Це французькі місії в Африці і, зокрема, посилення своєї активної ролі взаємодії з Союзом Африканських держав на тлі цілої низки російських активностей, зокрема після того ж Нігеру і Буркіна-Фасо, інших держав Сахеля, де Російська Федерація на сьогодні контролює фактично їх політику своєю воєнною присутністю. І от зараз Ліван і Близький Схід також одна з таких точок. Так само, як Південний Кавказ або Африка не відволікли тоді увагу Франції від України, так само і Близький Схід зараз не відволіче її повністю. Тобто увага не ресурс, який вимірюється кілограмами або джоулями, або якоюсь іншою одиницею вимірювання. Є конкретні люди, які займаються різними регіонами, і Франція цілком собі здатна модерувати процеси одночасно. Інша справа, що Франція не відзначалася ніколи кількісною підтримкою. Тому, якщо ми залежали від Франції в питаннях якогось конкретного озброєння, снарядів або ще чогось, то тоді ми могли б говорити, що дійсно відволікання на різні конфлікти може зменшити допомогу ресурсами. Але Франція, вона не про це. Вона не про ресурсну допомогу, вона про політичну допомогу, про якісні зрушення, тобто нарощення підтримки за рахунок якихось озброєнь, які інші не готові передавати. Тому тут особливої конкуренції між регіонами я не бачу. Я думаю, навпаки, у Франції це розглядається як єдиний фронт, скажімо, в якому є різні театри бойових дій. Але якщо говорити про НАТО і зміну очільника, Столтенберг після 10-річного керівництва на зміну йому прийшов колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Він отримав ці офіційно
посадові обов'язки 1 жовтня, а 3 жовтня він вже був в Києві. Наскільки це очікуваний крок? Тобто Рюте сказав, що пріоритетом для нього на цій посаді буде, звісно ж, Україна. І чи ми можемо говорити про якісь якісні і кращі зміни в бік України? Чи посада генсека НАТО не має аж таких великих повноважень і впливів на процеси, аби щось кардинально, або не кардинально, але міняти? Ну, це позиція, яка не має можливості приймати рішення. Він не може голосувати замість країн або примусити країн голосувати. Тому дійсно ця позиція не приводить до того, що генсека нового призначили і все помінялося. Але і недооцінювати і точно не варто, бо саме генсек формує порядок денний. Він збирає голоси, він проводить багатосторонні, двосторонні, човникові постійні переговори. Він наближує ці позиції. Він може будувати коаліції, спиратися на частину країн всередині самого НАТО і поза НАТО, серед країн-партнерів, з якими взаємодіє НАТО. Тобто ця позиція є не слабкою, просто що вона не є авторитарною і він не може приймати рішення сам. У нього не дарма позиція називається не керівник, а генеральний секретар. Він фактично головує на в процесах, які об'єднують країни-члени Північно-Атлантичного альянсу. З Рюте ми можемо очікувати на пожвавлення ролі НАТО, оскільки, перш за все, сам він є достатньо непересічною людиною і постійно підтримував Україну. В багатьох авантюрах по підвищенню підтримки України Рюте приймав участь, зокрема авіаційна коаліція і інші процеси по євроінтеграції, в яких необхідно було демонстрація лідерства і готовність певного ризику і взяття на себе додаткової відповідальності. Рюте це демонстрував. Я не думаю, що зміниться в його персональних якостях і налаштованостях при приході на посаду генсека НАТО. Ми на нього можемо розраховувати. Це перший висновок. Другий. Він прийшов повний енергії. Столтенберг був хорошим генсеком для України, але все ж таки він вже пересиджував термін і не особливо хотів залишатися генсеком. Тобто він по інерції залишався через те, що нового генсека не могли обрати. І в нього вже не було того запалу і драйву на цій посаді. Рюте ж зацікавлений зараз і в швидких перемогах, і в своєму реноме хорошому, в певних проривних речах. Він тільки формує свою оцінку історичну своєї ролі всередині НАТО. І він зацікавлений в тому, щоб зараз гори звертати. Це також достатньо хороший для нас заділ, імпульс, який буде надавати Рюте зараз НАТО. Імпульс, який дуже необхідний для того, щоб НАТО прокидалося. Третій момент – це те, що період, коли прийшов Рюте, це якраз потенційні загрози від приходу Трампа для НАТО. Якщо для України Трамп це не зрозуміло, або велике зло, або велике добро, ситуація може розгорнутися по-різному, то для членів Північно-Атлантичного альянсу це точно серйозний виклик і загроза. І відповідно на тлі цього будуть гуртуватися колективно, дружити проти потенційної можливої загрози. І люди можуть скористатися цим. Тим паче, що він прийшов як європейський консенсус на тлі неготовності Сполучених Штатів підтримати більш рішучого на перших парах кандидата, який пропонувався від Британії. І зрештою підтримали Рюте, який може бути ще більш рішучішим, ніж навіть тоді відмова від британського кандидата. Тим паче, що він приходить як консенсус північних європейських країн. В нього вже з самого старту є серйозна коаліція держав у вигляді скандинавів, балтійців, Центральної Європи, на які він може спертися в своєму порядку денному і своїй політиці. От, власне, ви згадали, Олеже, про непересічність Рюте. От про ще одну непересічну особу, Борис Джонсон. Британські традиції політичні такі, що після прем'єрства, як правило, люди покидають політичну арену і вони більше не повертаються до цього ремесла. Мені здається, що Борис Джонсон не такий, тому що він далі намагається бути активним, бути в контексті геополітичних процесів. Ну і, власне, на представленні своєї книги, на розмові перед представленням своєї книги, він заявив наступне, що якби Трамп був президентом в 22-му році, Путін би побоявся розпочинати повномасштабні вторгнення. Як ви оцінюєте ці слова? Чи можна їх справді казати, що об'єктивно, можливо, так воно би і трапилось? Чи все ж таки це більше спрямовано на те, аби бути в інформаційному полі з боку Джонсона?
Якби було інакше, ми не знаємо, як би діяла би Росія, як би діяли інші суб'єкти, що робив би Китай в такому випадку, і як би розвивалася ситуація. Тому я дуже не люблю якби-тологію, тому що однозначних ситуацій, в яких ми чітко можемо сказати, це була помилка, або все пішло би інакше, якісно краще інакше, вони дуже рідко зустрічаються в історії. Тому що це завжди ланцюжок багатьох подій, багатьох факторів. Трамп міг би повести себе інакше, або Путін міг би повести себе інакше. Але ми не можемо зараз прогнозувати всі ланцюжки подій, зокрема цілу низку випадковостей і ролі, і реакції всіх гравців, які були долучені до цього процесу. Ні Путін, ні Трамп не існували в вакуумі, і Україна так само не існувала в вакуумі, і фактор прорахунку в ролі і діях українського суспільства, українського воєнно-політичного керівництва лежав в основі прийняття рішень. І що би Трамп робив, би отримавши всі ті самі оцінки від американських спецслужб, ми не знаємо, як би діяв би він. Тому слова Бориса Джонсона зараз потрібно сприймати не як діагноз або за чисту монету, а як механізм, інструмент. Політики роблять заяви не просто так для того, щоб щось сказати, а з певною ціллю. Нагадати про себе, вплинути на щось, надіслати певний сигнал комусь. В цьому випадку дивимося на попередню активність Бориса Джонсона. Не вдаючись в деталі, висновок. Борис Джонсон виступає одним з ключових комунікаторів з командою Трампа з боку британського естеблішменту. І саме цю роль він зараз конвертує в свою роль і потрібні всередині самої Британії. Він є людиною зі знатного роду, він є людиною інтегрованою в британський естеблішмент дуже тісно і міцно. Не дивлячись на всю свою скандальність, тим не менш він є своїм. І саме він міг взяти на себе токсичну роль комунікації з командою Трампа і вибудови довірливих відносин. На момент, якщо прийде Трамп, то такі контакти і такі розбудовані відносини персональні Джонсона послужать короні і британському суспільству. І тому Борис Джонсон робить періодично відповідні заяви, в яких говорить, що Трамп найкращий лідер. Він періодично їздить, зустрічається, він весь час порівнює кроки Трампа, які могли би бути, які є. Він намагається зібрати з тих кубиків, які є в голові Трампа і які викинуті ним на стіл стосовно російсько-української війни, тезами і заявами, зібрати слово щастя, де примирити їх з потребами трансатлантичної безпеки і зовнішньополітичними інтересами Сполучених Штатів, розповідаючи, що Трамп може піти на такі кроки. Я певен, що коли у Трампа бачить такі плани персонально Трамп, він каже, ух ти, і правда, от я на таке, да, я на таке можу піти. Бо це статті, які написані для впливу на самого Трампа. Тому і заява сьогоднішня Бориса Джонсона – це ніщо інше, як продовження цієї стратегії, потрібної Україні. Тому слухаємо, дивимося, але при цьому давайте сприймати все це з розумінням мотивацій, які стоять за ними. Малаже, більше місяця до виборів в Сполучених Штатах Америки – і, власне, чи от навіть місяць, так, 5 листопада. І в разі, якщо Трамп зазнає поразки, а його риторика, мені здається, зараз така трошки той, хто поступається. Тому що він каже, що в разі, якщо я не стану президентом, я більше не піду в політику. В разі, якщо остання його заява сьогоднішня, якщо я не стану президентом, то може бути наступних виборів і не бути в Сполучених Штатах Америки. Ось така риторика того, кого перемагають. Але до чого я веду? В разі перемоги демократів, знову ж таки, Камали Харріс, ми розуміємо, що не лише президент в контексті України, в Сполучених Штатах Америки, далеко, верніше, не президент, вирішує долю допомоги Україні. А це і Конгрес, двопалатна підтримка. І в разі, якщо моделюємо, Камала Харріс отримує посаду в Білому домі, а республіканці якусь переваги в нижній палаті або в Сенаті, чи слід очікувати, що трампісти будуть ще більш злішими якимось, так? Або ще більш не сприймати Україну і будуть ще більше пхати палки в колеса? Хай палки в колеса будуть, але я би не сказав, що вони посиляться, тому що зараз вони посилюються за рахунок Трампа, його ролі і його ваги як кандидата. Тільки ця ситуація зникне, то трампісти залишаються галасливою, але меншістю в парламенті і навіть не більшістю всередині самих республіканців. І відповідно
без фактору того, що прийде Трамп і може змінити всі кадрові призначення і, відповідно, таким чином лякаючи зараз леву частину республіканської партії, що ті, хто дружать з Трампом, ті можуть отримати посади. Ті, хто не дружать, ті будуть викинути на маргінес. І впливаючи на результати по конкретних кандидатах від штатів, хто стане конгресменом, хто не стане, оскільки очевидно, що спонсори не будуть вкладатися в того кандидата, який буде в опозиції до президента від власної ж політичної сили. Трамп чітко це зазначив. Ті, хто проти мене, ті будуть моїми ворогами, навіть від власної партії. Тому спонсори не будуть вкладатися в таких кандидатів, хто не дружить з президентом, наче їм отримати потім репресії в свій бік і гнів з боку Білого Дому. Тому все це будується впливовість трампістів саме на потенційному можливості, на потенційній можливості приходу Трампа. Другий момент з приводу того, що Трамп поступається. Дійсно, він зараз в позиції того, хто реагує, перш за все. Але заяви ці, зроблені Трампом, я би розглядав би трішки в іншому навіть ракурсі. Для мене були дуже показовими дебати кандидатів віце-президенти. Причому не в частині, хто кого там передебатує. Чесно кажучи, це абсолютно було мало цікавим. Для мене був лише один індикатор, який спрацював. Це як себе буде вести Венц. Бо якщо Венц і спонсори, які стоять за ним, та частина республіканської партії, вірять в перемогу Трампа, то Венц би на дебатах всіляко би вкладався би в цю перемогу. Бо в такому випадку для нього зараз важливо підтримати Трампа, щоб отримати подальший трамплін в політичну кар'єру. Інакше програш Трампа буде персональним програшем для нього. Або Венц буде дистанційовуватись, і це означатиме, що вони вже грають в наступний електоральний цикл, і, направду, ситуація в датському королівстві, цитуючи класіка, вона не дуже хороша. І, відповідно, вони вже готують для себе запасні шлюбки. Венц в багатьох своїх заявах навіть суперечив Трампу, вів себе вкрай стримано, і це були вже позиціонування себе не як потенційного віце-президента Трампа, а вже як ледь не опонента всередині республіканської партії ідеології Трампа і кандидата на майбутні вибори 28-го року. Це говорить про те, що всередині самої команди Трампа далеко не всі вірять і готові закладатися 100% на перемогу Трампа. І після цього зараз виходить Трамп і каже, що я не буду балотуватися, а взагалі виборів може і не бути наступних. Це вже внутрішня кулуарна партійна боротьба стосовно того, що є і всередині команди Трампа ті, хто не готові вкладатися в його перемогу і не вірять в неї. А це один з ключових індикаторів того, що кандидат може програти, якщо всередині його команди коливаються і не вірять в його перемогу. Більше того, та, пане Олеже, те, що ви гарно заакцентували про те, як себе Джеді Венц вів. Більше того, він був таким спокійним, непритаманно собі, і навіть хвалив демократів певних кроках, що абсолютно непритаманно трампістам. Вони ж завжди накидують більше, ніж можна побачити. Хотів би на завершення поговорити про внутрішні процеси в Україні. Forbes Україна каже, що, можливо, захитається крісло під міністром оборони Уміровим, під очільник ГУР Буданов, вже не вперше про це говорить останнім часом, і багато навколо цього є, обростають різних чуток, з'являється різних вкидів в засоби масової інформації. Ну і каже Forbes Україна, що начебто найпіковіша точка проблемна для сирського минула. І сюди ж хотів би згадати, звісно ж, ще раніше зміни в уряді і зміну Кулеби на Сібігу. Чи ми можемо це все разом окреслити в якийсь один процес? Якщо можемо, то для чого це все робиться? Це все робиться через те, що нинішня модель управління амортизувала себе. І, відповідно, її потрібно змінювати. Але недокорінні зміни її не готові. Відповідно, змінюють людей на посадах для того, щоб перекредитуватися і дати вприск адреналіну системі, щоб з неї спробувати витиснути ще додаткові позитивні результати, додати якості її функціонування. В короткостроковій перспективі, я думаю, що зараз всі призначені міністри так чи інакше дадуть якийсь результат, але в середній довгостроковій перспективі це не дасть нової якості. Ми маємо системну кризу того, що нинішня модель, хоч ми беремо податкову систему, хоч ми беремо мобілізацію, вона ж кутульгає на обидві ноги. Ця модель була більш-менш ефективною, а можливо навіть і можна просто сказати ефективною, в час короткої війни протистояння Бліцкрігу, але в переході на довгу війну, де змагається не тільки фронт, але
Це завжди війна на виснаження. Хто перший виснажиться, чия система перша колапсує, в такій війні потрібно і відновлення ресурсів, потрібно їх розподіл, потрібні складні рішення, каскадні, потрібно стратегічне планування. Тобто все те, що в режимі ручного керування неможливо. І тому потрібно було би зараз говорити не про зміни Кабміну, не про зміни окремих прізвищ, а про зміни принципів і підходів. Нам потрібно фактично перезасновувати цілі напрямки державної політики, бо такими, як вони були до війни повномасштабної, вони вже не будуть і не можуть бути, вони неефективні. Такими, як вони вже зараз є, вони вичерпалися і амортизувалися серйознішим чином, і вже зараз несуть цілу низку похідних загроз від недієздатності по окремих напрямках системи працювати повністю. Там енергетика, туди ж можемо віднести. А по інших напрямках нам потрібно просто взагалі працювати з новими викликами, з якими держава ніколи і українська система не працювала. І перерозподілити ці функції, бо наразі в нас відбулася концентрація повноважень, але спроможності і ресурси для виконання цих повноважень все одно залишаються децентралізованими і деконцентрованими. І потрібно врівноважити, коли повноваження мають піти за спроможностями туди, де є спроможності, а там, де необхідно централізувати повноваження, то потрібно централізувати спроможності для цього. Це фактично новий консенсус, який мав би вбудовуватися. Крісла під окремими міністрами хиталися і будуть хитатися. Зараз ситуація по Буданову і по Умєрову. Я її розцінюю не як реальна підготовка до зняття, а як процесоорієнтована акція, скажімо, похитати стільці для того, щоб продемонструвати, що в будь-який момент це може відбутися, для того, щоб підвищити внутрішню командну лояльність, скажімо, і купувати певні деструктивні процеси всередині. З одного боку, з іншого боку, продемонструвати, що там, де є об'єктивні претензії, це бачать і насварити. Бо по Міністерству оборони ми бачили скандальні ситуації достатньо, які вже проявляли себе. І, зокрема, позицію антикорупційного співтовариства, яке заклалося свого часу репутаційно в призначення Умєрова. І зараз, буквально тижнями тому, відстрибнуло, сказавши, що ми помилилися. І це вже дуже тривожний дзвіночок для влади. Тому це все пов'язано з більш глибоким системною кризою, де прізвища є лише показниками цього і публічними, скажімо, сигналами. А ми можемо або обговорювати ці прізвища, і тоді ми за деревами не побачимо лісу, або можемо говорити про системні проблеми, які призводять до цього. Бо прізвища можна міняти скільки завгодно, але якщо не працювати з причинами проблеми, то тоді лише крок часовий, з яким будуть ці прізвища змінюватись, буде збільшуватись, і так ми дійдемо до того, що просто ледь не кожного місяця будемо призначати і говорити, що жах жахливий, не виправдав надії. А ситуація буде все погіршуватись і погіршуватись. Якби вона зараз нам обходилася виключно в гривні і якісь соціальні стандарти, то це ще якось терпимо. Але зараз ціна помилок – це життя людей, конкретне життя людей і програний час до можливої перемоги. А це неприйнятна і вкрай висока ціна, яку ми не маємо права розтягувати.